Купівля українських каналів 112 Україна та NewsOne обійшлася соратникам Віктора Медведчука в 103 мільйони гривень. Такі гроші Тарас Козак отримав з кіпрських офшорів, що належать його цивільній дружині Наталії Лавренюк. За словами самого Медведчука, вона є подругою його обранки Оксани Марченко. Гроші Тарас Козак взяв в офшорній компанії власної цивільної дружини через банки в Росії та Білорусі. На ту ж офшорку записана частка нафтового бізнесу Віктора Медведчука в Росії. Все це схоже на перекладання грошей з однієї кишені в іншу. Притому обидві кишені не українські. Почнемо з того, хто взагалі такий цей Тарас Козак і чи він часом козачок незасланий. Про це пише у своєму матеріалі Віталій Шабунін. Козак з 1993 по 2010 рок працював у податковій та митниці. В податковій Львова він працював разом з Сергієм Медведчуком, братом Віктора Медведчука. Пізніше Медведчук, бувши головою адміністрації Кучми, просунув Козака керівником регіональної митниці. У 2010 році Козак став депутатом Львівської облради та заступником керівника громадської організації, яку тоді очолював Віктор Медведчук. У 2014 році Козак обирався вже народним депутатом, звичайно, від опозиційного блоку. У першій доступній декларації він вказує трішки більше мільйона гривень, переважно зарплата. З такими офіційними статками ексмитник і податківець заходив у Верховну Раду служити народові України. Проте депутатство разюче відобразилося на його майновому стані. Приріст доходів. В останній поданій щорічній декларації Козак декларує отримання дивідендів за 2019 рік на вражаючу суму – 237 мільйонів гривень. Це майже у 3000 рази більше, ніж в 2013 році. При цьому його зарплата особливо не змінилася, а заощадження Козака суттєво побільшало. Майже 700 тисяч гривень в 2013 році виросли до майже 240 мільйонів. В 2019-му це більше у 350 разів. Щоправда, зберігає депутат ці гроші в Білорусі, а не в Україні. Кому не шкода грошей Козака? Хто позичив на таке гроші і фактично подарував Козаку ці мільйони? Відкриваємо аудиторський звіт однієї з компаній, і ось тут все відкривається. З 2016 року бенефіціарним власником цієї офшорки є Наталія Лавренюк. Ця пані – цивільна дружина Тараса Козака, та яка, до речі, має квартиру на 600 квадратних метрів ціною 13 мільйонів доларів у пішій доступності від Кремля. У сухому залишку золоті яйця у вигляді багатомільйонних дивідендів народному депутату Козаку приносить його цивільна дружина. Останню він завбачливо забуває декларувати. Мабуть, ви хочете запитати, а де в цієї пані беруться сотні мільйонів, які вона через мережу офшорок надсилає чоловікові? На це частково відповіли журналісти «Схем», розслідуючи нафтовий бізнес дружини Віктора Медведчука. Власне, в інтерв'ю «Схемам» сам Медведчук називає Наталію Лавренюк дружину Козака, подругою моєї жени. Отже, дружини Медведчука і Козака організували собі підробіток, видобувають нафту в Росії. Простенький такий бізнес, як салон педикюру відкрити. Будь-яка українська домогосподарка зможе. Ви не знали? Не вірите, що все так просто, а от я вірю. Я переконаний, що все це брудні російські нафтові гроші для Медведчука і його друзів. Гроші, за які вони збудували в Україні машину російської пропаганди. Машину, яка просто Україну знищувала зсередини. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наші сторінки Instagram та Facebook. Посилання в описі до відео. Почуємося.